Його роль у створенні англійської літературної мови можна порівняти із внеском Данте у становлення італійської. В Англії, де у 14 столітті простолюдини говорили на діалектах, а знать користувалася французькою та латиною, він першим перейшов на літературну англійську і в поезії, і в прозі. Джефрі Чосер, найвидатніший поет до шекспірівського періоду, батько англійської поезії, народився в Лондоні біля 1340 року у родині заможного виноторговця. Його батько поставляв вино королівському двору та зумів влаштувати 17-річного сина на місце пажа при розкішнім дворі Едуарда III. Юний Чосер, розважаючи королеву, читав вголос або просто переказував чужі твори, а потім став писати власні вірші в дусі куртуазної поезії. У 1369 році на смерть дружини свого багатолітнього покровителя Джона Гонта, герцога Ланкастерського, другого сина короля, Чосер пише свою першу поему «Книга герцогині». Джефрі двічі брав участь у військових кампаніях у Франції і в першому ж поході потрапив у полон. Сам Едуард III викупив його за 16 ліврів та зробив своїм камердинером, а потім і збройносцем. Щоправда, за двох коней король заплатив викуп у 120 ліврів. Чосер належав до числа найбільш освічених людей свого часу. Його власна бібліотека нараховувала біля 60 книг. І це у той час, коли вартість одного фоліанта часом дорівнювала вартості будівництва будинку. Чосер мав славу тямущої та надійної людини і неодноразово виконував таємні доручення короля у Франції та в Італії. Він вивчив італійську мову та познайомився з італійською літературою. За переказами, Петрарка прочитав Чосеру свій латинський переклад новели Бокаччо про Гризельду, яка пізніше стала частиною кентерберійських оповідань. Все життя Чосер служив англійській короні – Едуарду III, Ричарду II, Генріху IV. На протязі 12 років він добросовісно виконував обов'язки митного наглядача у лондонському порту, усамітнено живучи у Летчецькій башті, а на дозвіллі продовжував писати вірші. З-під пера Чосера вийшли поеми «Пташини парламент», «Будинок слави», «Троїл» та «Хризаїда». Під впливом італійських авторів його поезія набула вишуканості, якої раніше не було в англійській літературі. Тепер він переносить акцент із платонічного кохання на мінливості долі. Чосер нерідко запозичає поетичні звороти Бокаччо, Данте та Петрарки, а іноді й сюжети їхніх творів, але при цьому вводить до них живі діалоги та описання. Найзнаменитіший твір Джефрі Чосера – «Кентерберійське оповідання». Це поетичний опис подорожі у Кентербері прочан з найрізноманітніших верств населення. Щоб скоротати час у дорозі, вони розповідають історії, кожна з яких відповідає характеру та суспільному становищу розповідача, будь то лицар, продавець індульгенцій, шкіпер чи монах. Чосер реалістично зобразив англійську дійсність тієї епохи вишиканою літературною мовою, сповненою тонким гумором. Для кентерберійських оповідань характерне не конкретне позначення часу, а астрономічні вказівки, тому що поет володів чудовими астрономічними знаннями. У 1386 році Чосер, як заможна та поважна людина, представляв у парламенті графство Кент. Але коли він викликав до себе на милість Томаса Вудстока, дядька короля, матеріальне становище Чосера похитнулося. Потім доля знову зробила крутий поворот, і до щорічної ренти, призначеної королем, додалася ще й пенсія. В період чергової нестачі грошей народилася іронічна та пустотлива скарга до порожньої кишені. Монетами наповнись через край, як ні, тоді лягай та помирай. Джефрі Чосер помер у 1400 році та був першим з поетів, кого з шаною поховали у Вестмінстерському аббатстві, у тій частині, яка пізніше стала називатися куточком поетів. Літературна спадщина Чосера зіграла велику роль у становленні англійського письменства. Джон Гарднер писав: «Чосер, як і Шекспір, писав для всіх, і для знавців, і для простого народу. Звідси його невмируща слава та величезна популярність».